привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри» та її незмінні ведучі Еля та моя найкраща подруга Софія. Львів – це місто музеїв. Та що там казати, він сам як музей під відкритим небом. Ми з Софією дуже любимо відвідувати музеї. Але зазвичай робимо це тільки тоді, коли подорожуємо, тож потрібно це негайно виправити. Дивіться анонс. Історія в хлібинах. Чим цікавий музей хліба у Львові? Виміряти все запрошуємо в музей метрології. Слідами великого кобзаря – Народний музей Тараса Шевченка. Сучасний музей запрошуємо на квест у Дім Франка. Галицькі феміністки. Історія сміливих та нескорених. Музей визвольної боротьби. Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо! У Львові є навіть такі музеї, в яких не були і самі львів'яни. Один з таких – це Народний музей хліба Покрови Пресвятої Богородиці. Не були там, а дарман. Адже там налічується більше 1500 експонатів. Там можна побачити історію хліба не в картинках, а в хлібинках. А ще як місили тісто, випікали хліб. І навіть як були вбрані господині. Одним словом, дивіться сюжет. У народі кажуть, хліб усьому голова. Вони не дивно, адже його здавна вважали символом добробуту, достатку і багатства. Привіт, мене звати Вікторія Цимбал. І сьогодні я вам покажу музей, який розповідає історію одного із найголовніших символів нашого народу – українського хліба. Не перемикайте. На сьогодні хліб – це звична для нас їжа, а от в давнину до нього ставилися зовсім по-іншому. Випікання хліба було досить трудомістким процесом. Люди вручну сіяли зерно, а потім за допомогою серпа збирали урожай. Зрізані снопи спершу сушили, а потім змелювали за допомогою ціпа в борошно, а вже потім з нього робили хліб. Народний музей Покрови Пресвятої Богородиці був відкритий у 1987 році у Львові. Проте відвідати ви його зможете, лише попередньо узгодившися з керівництвом музею. Головним лейтмотивом музею є етнографія. Експозиція музею налічує понад 1500 предметів. Це і знаряддя виробництва хліба, і речі традиційного селянського побуду, і одяг, і прикраси, і зразки різних сортів зернових культур, і врешті-решт зразки хлібобуличних виробів. Музейна експозиція дає широку інформацію про історію хліборобської культури слов'ян, розказує про значення хліба в житті людини і показує процес випікання різних сортів хліба. Сьогодні музей є духовним центром студентів та молоді не тільки Львівщини, але й інших областей України. Думаю, про це місце ніхто не зможе розказати більше і цікавіше, окрім людини, яка тут безпосередньо працює. Доброго дня, мене звати Вікторія. Руслана Ботанівна, приємно бачитись. Який з експонатів є найцікавішим? Я вважаю, що люди, які приходять до нас у музей, мають скласти свою думку. Я вважаю, що кожен експонат є важливий, хвилюючий і, як кажуть, неоціненний. Чи важко доглядати за експонатами і що є найважливішим для підтримання функціонування музею? Кожна експозиція надзвичайно дорога. Вкладаємо душу і серце для того, щоб підтримати експозиції наші. Хочу сказати, що батько мій, засновник Народного музею хліба Богдан Непорадний, завжди казав про те, що йому щастить на добрих і людських дітей. Так само я можу відповісти, надзвичайно добрі, мудрі, дієві студенти автодорожнього коледжу, ніж і добрими руками підтримують експозиції нашого музею. У 1990 році музей отримав статус народного. Як це вплинуло на його роботу? Відповідаючи на це запитання, я гадаю, варто звернутися до книги відгуків і пропозицій. Давайте кілька речень почуємо. Велику справу вершите, Богдане Степановичу, що вкрай потрібно нашому народу. Все побачене нами до глибини душі схвилювало нас і дало заряд творчого натхнення у вихованні підростаючого покоління.
Найглибинніші почуття батьківського дому, материнської ласки, ніжності і щирості, втілені у вкладену працю. Але найцінніше те, що залишається в наших душах після побаченого і відчутого. Ця духовна цінність повинна збагачувати і нас, і дітей наших. Нехай же ця традиція буде навіки збережена в душах дітей наших. Я вважаю, що це надзвичайно така глибинна, щира відповідь прекрасних українських людей, українського народу, який відвідує наш музей. Скільки людей щорічно відвідує ваш музей? За час існування музею відвідало його близько мільйона осіб. Двері музею відкриті для щирих і добрих людей. Запрошуємо відчути подих рідної землі, подих краю, прекрасної природи, благодатної України. В стінах нашого рідного музею. Дякую, до побачення. Було приємно познайомитись. Будь ласка, до зустрічі. Вам може здаватись, що ви знаєте усе про хліб. Але на вашому місці я б не була такою однозначною. Наприклад, ви знали, що кругла форма хліба уособлює форму сонця, з яким його найчастіше асоціювали наші предки. І загалом існує багато традицій і цікавих фактів, пов'язаних з опіканням і приготуванням хліба, дізнавшись про які ви можете під час відвідування музею. Колись один видатний вчений сказав, шматок добре випеченого хліба становить один з величних винаходів людства. Нехай для вас це буде поштовхом відвідати музей і дізнатись більше про цей величний винахід. А з вами була Вікторія Цимбал. Па-па! Висота, глибина, час, температура, розмір – це все просто хочуть виміряти. Навіть науку таку створили. Метрологія називається. А зараз ці прилади електронні. Їх можна побачити в авто, в магазині, в аптеці. В авто, магазині та аптеці? Ти серйозно? Зайди в музей метрології. Ось де цікаво. Дивіться сюжет. Світ вимірюваної техніки та місце для зберігання старого мотлуху. Досі вважаєте музеї чимось нудним і стараєтесь стриматись від їхніх відвідувань, залишаючи їх поза увагою своїх інтересів? Досить мислити стереотипами єралашу. Бо зараз музей – це щось більше, ніж місце для зберігання старого мотлуху. Не перемикайте! І я, Емір Алємов, вам розкажу про місце, яке демонструє історію вимірювальної техніки. Буде цікаво! Кожного дня ми зустрічаємось з потребою знати точний час, температури на вулиці, яку масу чи об'єм продуктів купуємо в магазині чи на ринку, з якої швидкості їдемо, або ж яку дистанцію подолали. Це все є можливим завдяки метрологічним приладам, які допомагають нам отримати об'єктивну інформацію про ті чи інші речі. У Львові є місце, в якому зібрані усі пристрої, а деяким навіть більше 100 років. І називається це місце музей вимірювальної техніки і метрології. Тут ви дізнаєтесь історію створення вимірювальних засобів і їх розвиток в Україні. Також тут можна побачити прилади, які були створені безпосередньо на заводах Львівщини. Експозиція систематично поповнюється новими експонатами і сьогодні налічує близько 350 засобів вимірювання. Серед унікальних засобів слід визначити скляні тягарці різного розряду для перевірки тягарців нижчих розрядів 1915 року. Плечову вагу з межею зважування 55 кг 1884 року. Спиртомір металевий з накладним гирками з діапазоном вимірювання 20-90 умовних одиниць 1915 року. Мірники зірцеві першого розряду 1930 року Німеччини. Ампер-вольтметр, морський хронометр, поршневий манометр. Думаю, половину цих найменувань ви почули вперше. Тому було б цікаво, якщо б ми дізналися про них, та взагалі більше про цей музей від його працівників. Доброго дня. Добрий день. Мене звуть Емір. Дуже приємно. Мене звати Ігор Іванович Сидорко.
Як довго функціонує музей? І який тут найстаріший прилад? Носить статус Народного музею метрології, і він єдиний в Україні. Функції – навчальний процес. Показати відвідувачів, прийняти відвідувачів, розповісти спеціалістам з метрології, елементи метрології і показати прилади і так далі. За рік порядка відвідувачів, коло 1000 відвідувачів з міст України і в тому числі з країн Європи. Якими приладами ви б хотіли поповнити цей музей? Цікаве питання, і мені це дуже питання подобається. На сьогоднішній день тут, в Народному музеї метрології, є порядка 800 експонатів. Це дуже багато. Є, безумовно, дуже цікаві прилади. Ми з вами зупинимося, я покажу, значить, які прилади, кажуть, носять цінність. Але сьогодні це натхнення культури. Культури народу, нашого народу і міста Львова. І поповнень, як таких, у нас добровільне. Що треба зробити, щоб музей відвідувало більше відвідувачів? Моя думка така, що більше – це не значить добре. Ту кількість людей, яка сьогодні відвідує, це достатньо і так далі. Але озвучувати на порталах, значить, на нашому порталі, веб-сайті «Львів стандарт метрології», багато звертається туди. Більше того, сьогодні створений дуже цікавий музейний портал 3D. Народний музей метрології знаходиться в тому форматі 3D. І дуже багато відвідувачів кажуть, а ми побачили вас в 3D. Це наша гордість. Гордість яка, що ми на порталі 3D. Цей портал працює і у Львові, і в всіх містах України, і так далі, і за кордоном так само. Дякую вам за гарне інтерв'ю. Прошу заходити. За період існування музею відвідало більше 18 тисяч осіб, понад 30 іноземних делегацій. Відвідане музей є цінною допомогою при вивченні курсу стандартизації і метрології, передбаченого планами багатьох вищих та середніх навчальних закладів, про що свідчать численні записи у книзі відгуків. Тому пропоную вам не гаяти часу і разом з друзями відвідати цей музей. Тим паче, що вхід тут вільний. Що ж, напевне, це був один із найцікавіших походів у моєму житті. І я дуже радий, що міг вас взяти з собою. Бажаю вам щодня розвиватись і навчатись чомусь новому. А з вами був Емір Алімов. До нових зустрічей! Що таке Народний музей? Звучить почесно. А що означає, не розумію? Ну, дивись, так називають музей, що відкрили з власної ініціативи. О, я знаю! Це коли самотужки збирають експонати. І не тільки. Більше у сюжеті. Привіт, друзі! А наша екскурсійна програма музеями Львова продовжується. Ви, мабуть, думали, що бачили вже все? А ні. З вами Олеся Карпіна, і ми відвідуємо кімнату-музей відомого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, що знаходиться у Львівському палаці мистецтв. Усі ми знаємо відомого кобзаря, його біографію, твори і щороку щось нове вивчаємо про нього у школі. Але я впевнена, ви точно не були в музеї, де зібрані всі твори львівських художників, що під час 8 експедицій в межах періоду з 1997 по 2003 рік мандрували тими шляхами, якими зі своїми роздумами пройшов кобзар. Кімнату-музей Тараса Шевченка відкрили 7 березня 2004 року, а вже через 2 роки, у березні 2006, під час урочистих шевченківських святкувань, музею присвоїли звання громадського. 26 знаних та зовсім молодих митців вирішили відкрити музей, мандруючи з експедиціями. Лише в Україні вони здолали понад 9 тисяч кілометрів. За цей час створили більше 100 полотен, які стали чудовими експонатами у музеї. Чому музей Тараса Шевченка відкрили саме у Львівському палаці мистецтв? Є своя історія. Знаєте, наприкінці 80-х років минулого століття було національне відродження. І, напевне, всі люди, які усвідомлювали себе українцями, мали у своїх оселях, квартирах, домівках шевченкіану. Значить,
і значки, книжки, картини, вишивані рушники – все, що було пов'язане з життям і творчістю Тараса Шевченка. І от на хвилі того національного відродження у Львові згадали, що немає музею Тараса Шевченка. І саме львівські художники вирішили зробити таку мандрівку місцями, де був Тарас Шевченко. І поїхали, і намалювали свої полотна, присвятивши це життю і творчості Тараса Шевченка. І ті картини треба було десь розмістити. А якраз відкрився палац мистецтв, основою якого є львівські художники, і зробили таку невеличку кімнату Тараса Шевченка, так? Все подаровано людьми. От все, що ви бачите, кожну книжечку, вишивку, навіть оцю обгортинку для Тараса Шевченка Кобзаря, то все подаровано. Ви бачите і рушники вишивані, яким понад 100 років, і навіть із його рідного села привезли в Моринці, привезли вишиваний рушник. Чи додаються нові експонати з інших країн? Так, якщо ви подивитеся, от, наприклад, в нас є виставка Тараса Шевченка і Казахстан. Ви знаєте, що він був в тих степах на засланні, і багато людей, які живуть в Казахстані і вихідці з України, дарують нам, от ви подивитеся, там і картини є, і навіть альбоми казахською мовою є, і у нас експонати із Білорусі. Бачите прекрасну бібліотеку, це є видання Шевченкових творів з Америки, з Канади, з Польщі. Тобто нам люди передають, а ми вже це зберігаємо. Чим музей дивує своїх відвідувачів? Ну, напевне, тим, що цей музей є. Як заохотити дітей відвідувати музей? Я думаю, що не треба дітей заохочувати, бо, наприклад, у нас є наймолодші відвідувачі, яким півроку, або, наприклад, та ж сама несподівана виставка була не пов'язана з мистецтвом. Мама йшла, бо там щось для дітей продавала. А не пригадую, Матвій, здається, хлопчик зайшов сюди і побачив бандуру. Я йому розповідаю про Тараса Шевченка, він же чув. І, звісно, він прийде, бо йому тут сподобалося. Потім він другий раз прийшов, бо йому тут, знаєте, щось він для себе відкрив. Я не знаю, що. Може, тому що бандура була, може, гарні якісь виставки, можливо, рушники. А я це все називаю божественна гармонія. Бо тут зрозуміло дивитися на картини, і це є гармонія. Найбільшою цінністю музею є художні витвори, а саме ікона з Шевченківського краю «Христос – недремне око» та оригінальний кролевецький рушник 19 століття. Експонати подарував художник Тарас Лозинський. Окрему експозицію становлять різноманітні видання Кобзаря, подаровані як львів'янами, так і мешканцями інших місцевостей України, а також гостями з-за кордону. Надихнувшися поїздками шевченківськими місцями, художники створили велику фототеку та відеофільм. Частину музею займає бібліотека. За життя Тарас Шевченко ніколи не бував у нашому чарівному місті, але його творчі ідеї, сила духу і необмеженість свободи завжди знаходили підтримку свідомих львів'ян. Адже відвідування музею відкриває нам таємниці, про які ми ніколи не дізнаємося з книг чи інтернет-простору. А для вас старалася я, Олеся Карпіна. Па-па! Я пишаюсь нашим містом. Львів'яни відомі по всій Україні. Так, а зараз мова піде про музей українського жіночого руху. Колись саме у Львові була створена найбільша організація, що називалася «Союз українок». В неї входило понад 60 тисяч жінок. Дивимося сюжет! А ви знали, що близько 100 років тому у Львові була створена перша жіноча організація на території України, яка діє і досі? У зв'язку з цією датою у 2017 році Львівська міська громадська організація «Союз українок» ініціювала створення музею історії українського жіночого руху, про який сьогодні я, Вікторія Клюс, все вам розповім. Не перемикайте! Але спершу трішки історії. До 20 століття права жінки були дуже сильно обмежені. Жінки не мали права обирати владу, приймати високі посади, здобувати освіту. А вже у 20 столітті все кардинально змінилося. І жінки зрозуміли, що боротися за свої права потрібно. Україна в цьому питанні не стала виключенням. І у 1917 році була створена перша українська організація, яка займається захистом прав жінок. Восени 1939 року Союз було ліквідовано жорстокою політикою радянської влади.
Її роботу було відновлено у 1989 році. І цей музей, в якому ми зараз знаходимось, є яскравим прикладом їхньої діяльності. Основна мета музею, за словами однієї з її засновниць, є показати велич жінки-українки та її роль в житті держави, людини, громади. До його створення було долучено чимало істориків і професорів історичних наук, які досліджували цю тему. Цілих 4 роки ініціативна група працювала над ідеєю та реалізацією музею. Відтак, 14 жовтня 2017 року відкрили першу експозицію. Тут зібрано чимало цікавих експонатів, пов'язаних з історією жіночого руху. Це різні журнали, документи і навіть одяг. Детальніше про найцікавіші експонати та про музей в цілому пропоную розпитати працівниці музею. Доброго дня! Доброго мене дня. Звати Вікторія. Дуже приємно. Я Ростислава. Коли і як з'явилася ідея створення музею? І хто допомагав її втілити в життя? Ідея створення музею, мабуть, зародилася поряд з відродженням Союзу Українок післявоєнний період 1989 ще році. Тому, коли почав функціонувати рух, а жінки десь відразу організувалися, і та організація, яка діяла до 39-го року, була заборонена більшовиками як націоналістична організація. І отут почали гуртуватися. І десь вже остаточне таке рішення, то було в 2010 році, а потім в 2011 році прийняли остаточне рішення, що ми будемо робити музей історії українського жіночого руху. На вашу думку, чи існує гендерна нерівність в теперішньому суспільстві? І як вона загалом проявляється? Суспільство мусить мати духовні центри. Бо чому той відкрився музей? То є духовний центр, то він належить жінці-українці. І вона не тільки є якийсь відокремлена особистість, просто жінка. Вона є тим другим крилом, де держава мусить існувати. Бо кажуть птахові, відріжте одно крило, полетить? Не полетить. Так само держава, як не працюють дві гілки, нічого не буде. Який з експонатів, на вашу думку, є найцікавіший? З душею зрослася з тим жіночим рухом і своєю працею. Мені здається, що тут кожний період є дуже важливий. Ну і без історії, без минулого нема майбутнього. Кожен період має тут особливість. Так що, як Наталія Кобринська, перший відділ, то є перша кімната або перший період, то є зародження. Так як наші предтечі українського жіночого руху, так само, так і період 17-й міжвоєнний період до 39-го, кожен має свою особливість. Кому ви порадили в першу чергу відвідати цей музей? Батькам треба приходити дивитися, сучасним жінкам. Ті, що трошки десь мають якусь громадську роботу і думають, що треба державу, треба будувати, вона сама по собі не створиться, а молодь треба привчати до громадської роботи і навчити їх, що влада має підпорядковуватись громаді, бо влада служить громаді. Дякую вам дуже за інтерв'ю. Дякую сердечно. Так що запрошую вас в гості, а ми вам будемо радом приймати. До побачення. До побачення. Як можна зрозуміти, питання гендерної рівності і патріархальних установ, які чомусь досі присутні у наших головах, цей музей не буде цікавим, якщо ви хочете весело провести час. Але натомість він може стати чудовим фундаментом для роздумів і поштовхом для того, щоб боротися не тільки за права жінок, а загалом за свої права, як людини. Якщо вас зацікавила моя розповідь, то раджу вам відвідати цей музей. А сьогодні для вас працювала я, Вікторія Клюс. До нових зустрічей! А цей львівський музей руйнує шаблони, квести, майстер-класи та навіть вечірки. Не любите ходити в музеї? А в гості? Тоді запрошуємо вас в гості до Івана Франка. Він особисто з дружиною проведе вас по всіх виставкових залах. А зараз дивіться сюжет!
У світі існує 4 музеї, присвячені життю і творчості цьому відомому українському діячу і письменнику. Один із них знаходиться у Нагоєвичах. І сьогодні я, Мар'ян Колесник, усе вам про нього розповім. Буде цікаво. Історико-культурний музей Івана Франка знаходиться в селі Нагоєвичі, що на Львівщині. Саме там і народився майбутній письменник. На території помешкання Франків у 1994 році розпочав роботу цілий історико-культурний заповідник, який так і називається – Нагоєвичі. В структуру заповідника входять садиба батьків письменника, музей Івана Франка, скульптурна композиція, Іван Франко і світова література, художній мистецький комплекс «Стежка Івана Франка». Цікаво, що перший музей Іванові Франку ще був відкритий після Другої світової війни у 1946 році. Потім він почав поступово розростатися, і вже у сучасному вигляді цілого комплексу існує з 1994 року. Літературний музей знаменує ансамбль «Іван Франко і світова література». Окрім самого письменника, скульптори відобразили образи великих прозаїків, чиї праці в різних час переклав Франко. Якщо хто не знає, що він був справжнім поліглотом і знав 14 мов. На кам'яних стовпах зображені барельєфи Лева Толстого, Адама Міцкевича, Шота Руставелі, Олександра Пушкіна та багатьох інших майстрів слова. Садиба письменник в оригінальному вигляді до наших часів, на жаль, не збереглась. Але її відтворили, взявши за основу нарис погод «Моя вітцівська хата». Творі автор описує садибу батьків. За ним і подано зовнішній і внутрішній вигляд кожної будівлі. А це хати, шопи, шпихлі, кузня з ковальським міхом, який належав батькові, стодоли її стайні. Окрім посуду, одягу, речей, побуту в головному будинку зберігаються цінні реліквії родини Франка. Дитяча колиска, дзеркало, дерев'яні оправі, мисник та інші. До речі, хто не знав, шопи – це місце, де зберігали господарські ремонти. А шпихлір – це зерносховище або житниця. Через дорогу напроти музею садиби знаходиться двоповерхова будівля, у якій розміщена літературна експозиція музею. Тут зібрані матеріали про життя і творчість Івана Яковича під час його перебування у Нагоєвичах і на Дрогобичині. Позиція літературного музею настільки велика, що займає два просторі зали. Перший з них – це предмети побуту, шкільне приладдя, документи, пов'язані з дитинством і юністю Франка, які він провів в Дрогобичі. Найціннішим експонатом є золота книга Дрогобицької нормальної школи, де навчився письменник. Цікаво, що цей документ – своєрідний рейтинг успішності і прізвища Івана Франка. Значиться першим у списку. А другий зал присвячений вшануванню пам'яті письменника. Тут можна побачити картини, статті, присвячені Франку і його літературним героям. На мою думку, це місце заслуговує на те, щоб відвідати і побачити все на власні очі. А я дуже радий, що мені вдалося показати його частину вам. Але для більшої інформативності я пропоную запрошувати ваших друзів і вирушати у Нагоєвичі. А для вас сьогодні старався я, Мар'ян Колесник. Па-па! Хто не вшанує видатних людей свого народу, той не вартий пошани. Так колись сказав Максим Рильський. В Україні важка історія, кожна сторінка якої написана у боротьбі. Історія підступна, пані. Щойно забудеш її уроки, доведеться вчити знову. Тож запрошуємо вас до музею визвольної боротьби. Дивіться! Історія нашого народу дуже цікава і різноманітна. Вивчати її можна також по-різному. Хтось надає перевагу читанню книжок та історичних джерел, а хтось – пошуку нової та цікавої інформації, відвідуванню музеїв.
Сьогодні я, Даринка Чорна, познайомлю вас із музеєм, який розповідає про тяжку боротьбу нашого народу за незалежність. Не перемикайте! Музей національно-визвольної боротьби – це лише одна із філій великого історичного музею, який розміщується по всьому Львову. Конкретно, цей заклад розташований на вулиці Лисенка, 23А. Приміщення музею, яке своєю формою нагадує невеликий середньовічний замок, має неабияку історію, оскільки раніше тут розташовувалося колишнє стрілкове товариство Куркового братства. Товариство користувалося великим авторитетом в австрійському та міжвоєнному Львові, щороку обираючи поміж своїх членів найкращого стрільця, Куркового короля. Для містян влаштовували показові стрільби, доки одна з них не закінчилась трагічним випадком. Сьогоднішня експозиція в хронологічній послідовності показує етапи боротьби українців за власну національну державу. Тут зібрано багато унікальних мілітарних відзнак та символів від таких військових організацій, як українські січові стрільці, воїнів Карпатської Січі чи УПА. Урочисте відкриття музею відбулося 13 жовтня 2012 року у дні відзначення 70-річчя Української повстанської армії. У першому та другому залах висвітлений перший етап боротьби за суверенність українських земель від спортивно-гімнастичних молодіжних організацій «Сокіл» та «Січ», які займалися військовою підготовкою молоді. Побачити масштабність цього руху можна на карті, складеній ще у 1913 році. Музейні пам'ятки висвітлюють бойовий шлях легіону українських січових стрільців, першої української військової організації у 20 столітті. Тут збереглись їхні документи, фотографії і навіть зброя, яку можна побачити на власні очі. У третьому залі можна побачити матеріали міжвоєнного періоду. Щоб більше зацікавити вас історією цього музею, пропоную поспілкуватися з фахівцем. Як довго ви працювали для того, щоб відкрити цей музей? На створення музею працювала ціла група наукових співробітників. Їм допомагали також учасники визвольної боротьби, допомагали їхні родичі, допомагали громадські організації по збору оригінальних, цікавих музейних предметів. Предметів, які би відтворювали історію визвольної боротьби. Чи користується він популярністю серед львів'ян? І хто найчастіше його відвідує? Так, музей користується популярністю серед львів'ян, але я б не сказала, що такою аж сильною популярністю, тому що багато львів'ян, як на жаль, стараються десь дізнатися щось цікаве десь за межами Львова, а не там, де вони живуть. Тому запрошую всіх до музею. Найчастіше відвідують музей цільова аудиторія, тобто люди, які цікавляться цією історією. Дуже багато у нас учнів, дуже багато у нас студентів відвідують наш музей. Дуже багато людей, які вивчають саме цю тематику, які цікавляться цією тематикою. Який експонат є найбільшим надбанням вашого музею? Найбільшим надбанням нашого музею є оригінальний експонат – музейний предмет. Музейні предмети не можна оцінювати в грошовому еквіваленті. Ми їх оцінюємо тим, кому належав цей експонат, цей предмет, який несе енергетику тої людини, який він належав, який кожен музейний предмет нашої експозиції має свою історію, має свого власника, і він сам про себе розповідає. Можливо, він в грошовому еквіваленті він не є цінним, але він для нас цінний як історичний предмет, як раритет історії, як той предмет, який може сам про себе розповідати. Бо люди хочуть бачити об'ємні предмети, хочуть бачити цікаві предмети. Предмети, які несуть енергетику тих людей, яким вони належали. Що ви можете сказати людям, які вважають відвідування музеїв чимось нудним? Нудним? Музей ніколи не може бути нудним, тому що це ця казкова, напевно, організація, ця казкова споруда, яка переносить ніби казкова машина часу нас в далеке минуле, знайомить нас з людьми, які жили давно до нас, які мали свою біографію, свою історію. Тут можна проводити, крім тематичної екскурсії, можна уроки проводити, можна вивчати навіть математику, фізику, можна вивчати хімію, можна проводити різноманітні квести, конкурси, а можна самому навіть стати музейним працівником, створити нову експозицію, нову виставку або розповісти цікаву екскурсію. А тим більше ми запрошуємо наших відвідувачів
щоб вони ставали співавторами нашої експозиції, тому що експозиція постійно доповнюється. Вона ще не є завершеною, вона ніколи не буде завершеною до кінця. Для того, щоб вона була цікава для відвідувачів, ми шукаємо нові музейні предмети, нову інформацію. Ми постійно ворушимося, ми постійно досліджуємо. І наші відвідувачі можуть і навіть повинні стати співавторами нашої нової експозиції. У вас можуть бути різні інтереси і захоплення, але історія – це така річ, яка викликає зацікавлення в найменших її прихильників. Нам дуже пощастило, що ми маємо змогу її вчити і цікавитись нею, а тим більше побачити на власні очі предмети, які пройшли крізь століття. Кожен експонат – це не просто річ, це фрагмент, який відображав життя, культ і боротьбу наших предків. Думаю, цей сюжет надихнув вас відкрити підручник з історії і піти з друзями в цей музей. І я дуже рада, що зуміла вам у цьому допомогти. Мене звати Даринка Чорна. До нових зустрічей! Ось і закінчилась наша екскурсія музеями Львова. Час прощатися! А з вами були ми, Елля та моя найкраща подруга Софія. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!